Приїдь, будь ласка. України Петро Порошенко. Розпочинаємо урочистості з нагоди сторіччя «Укрінформу». Дорогий, любимий, шановний «Укрінформ», з днем народження, столітнім ювілеєм, шановні журналісти, працівники «Укрінформу», які збирають і поширюють по всьому світу інформацію про Україну, які відіграють, можливо, не менш важливу роль, ніж солдати на фронті, в захисті України, української свідомості, в захисті правди проти атаки гібридної агресії з боку Російської Федерації. Розв'язана Росією гібридна війна яскраво продемонструвала важливість ефективної політики інформаційної безпеки, захисту інформаційного середовища нашої держави, протистояння, проти спроби підірвати стабільність нашої держави зсередини країни. Сьогодні я буду вручати, мати велику честь вручати державні нагороди, можливо, найкращим працівникам «Укрінформу». З вашого дозволу, я хотів би почати цей процес і відзначити нагородою Романа Сущенка. Помилитися і висловити тверду надію, що я буду мати величезну гордість і честь самому особисто приколоти нагороду Романа. Дай Боже. Орденом за мужність 3-го ступеня Сущенка Романа Володимировича. Вас нагороджена орденом за заслуги 3-го ступеня Харченка Олександра Олександровича, генерального директора. Заслужений економіст України Овчарук Ірині Людвигівні, начальник науки. Чередниченко Ірині Анатоліївні, заступник її генерального директора. Почесне звання заслужений журналіст України. Жаловація Любові Іванівні, головного редактора «Віхового редакції». Коростельовій Ользі Миколаївні, головному редактору «Віхового редакції» «Віхового». Ніщенко Ярославі Олегівні, головному експертному кооперативу інформації «Віхового редакції» «Віхового». Присвоєно почесне звання заслужений працівник культури України князці Тетяні Миколаївні, відповідальному